Доброго дня усім, хто нас дивиться. Я не знаю, в яку пору доби ви побачите нас, бо швидше за все це буде презентовано в інтернет-просторі. Але сьогодні ми маємо з товариством, мене звуть Анастасія Мусатенко, я модератор цієї зустрічі. І сьогодні ми маємо з товариством, яке зібране в нашій студії, панельну дискусію. Це називається офіційно, а загалом я сподіваюся на цікавий діалог, який буде цікавий і для нас, і для тих, хто нас подивиться. І ми говоримо про євроінтеграцію саме Кіровоградщини. І про те, як вона відбувається останніми роками і особливо в час війни, тому що, мабуть, ситуація ця впливає на події певним чином теж. Перш ніж ми почнемо, я хочу презентувати наших гостей нашим глядачам. І, можливо, якщо є хтось, хто не знайомий з собою, в чому я сумніваюся, тому що всі практики працюють в одному напрямку. У цій студії. Отже, пані Лілія Клочик, проректор із наукової роботи Центрально-Українського державного університету імені Володимира Винниченка, доктор психологічних наук. Вітаю вас. Будемо сьогодні говорити про освіту, як ви вже, мабуть, зрозуміли. Далі, пані Анастасія Полтавчук, директорка Центру підтримки підприємництва Кіровоградської міської ради. Дякую, що ви з нами сьогодні. Ми будемо торкатися і теми діяльності бізнесу, і того, як це працює в Україні в якихось моментах, і завдяки підтримці Євросоюзу, грантам, навчанню, програмам і просто прикладу. Олександр Корінний, голова Всеукраїнської асоціації ОМС, Асоціації об'єднаних територіальних громад, делегат від України на 21-26 роки до Конгресу місцевих і регіональних влад Європи, Рад Європи, міський голова Новоукраїнки. Дякую, що ви сьогодні з нами. І пані Вікторія Талашкевич, громадський діяч, волонтерка, координаторка проєкту Team Europe, місто Кропивницьке. Товариство, не зря сказала, що ви все одно всі знаєте один одного, тому що коли почався поступ до Європейського Союзу, більш, скажімо, такий громадами ініційований, а потім уже закріплений державними багатьма документами, зустрічами і таке інше, ви стояли у витоків цих процесів. Тому що я пам'ятаю, як журналіст, що спочатку це було спілкування громадських активістів з громадськими активістами з інших регіонів, які вже ближче підійшли до теми, або навіть поїздки за кордон до там, країн, які близькі до нас і ментально, і географічно. І так ми європеїзовалися. Сьогодні вже держава багато речей зафіксувала офіційними актами, підзаконними документами. Про ваші враження за останні 10 років від, наприклад, я беру 10, тому що це такий період часу, як мені здається, коли можна встигнути щось зробити. Як на мене, 5 – це малувато. Я завжди кажу, президента обираю на 5 – це малувато. Він тільки познайомиться, мабуть, з усіма механізмами, а треба, мабуть, надовше. Але про 10 років, і якщо аналізувати 14-й, наприклад, рік і зараз, ближче ми стали чи далі. До того ж, під час цього періоду у нас відбулися процеси децентралізації, змінився соціум і устрій навіть певним чином в державі. Отже, ваші враження почергово, а потім будемо вже говорити сегментарно для кожної галузі окремо. Пані Лілі. Дякую. Що стосується освітньої галузі, яку я сьогодні представляю, то, на мій погляд, процеси, які пов'язані із нашим поступовим входженням до європейського простору, а ми в освіті кажемо до європейського освітнього простору, то спочатку, звісно, вони були такий поступальний рух був. Це були перші кроки робилися, я представляю вищу освіту, то ці перші кроки виявлялися, ну, приміром, налагодженні співпраці між закладами вищої освіти, нашим українським, центральноукраїнським державним, тоді був педагогічним університетом імені Володимира Винниченка, і іншими закладами вищої освіти різних країн. Якщо говорити станом на сьогодні, то в нас є підписаних близько 30, понад, я би сказала так, понад 30 угод про співпрацю із закордонними закладами вищої освіти. І ось цей процес розпочинався з цього. Потім далі він, розвиток нашого входження в європейський освітній простір, виявлявся у налагодженні академічної мобільності студентів і викладачів, у можливості викладачів брати участь в різноманітних наукових заходах, наукових конференціях,
круглих столах, семінарах і таке інше. Тобто це такий був поступальний шлях. Як з початком війни, повномасштабного вторгнення в Україну, ці всі процеси прискорилися. Звісно, десь цим процесом на заваді стояли ковідні різноманітні перипетії, скажімо так, з якими ми зіштовхнулися. Але війна якраз вона прискорила всі ці процеси. І сьогодні, ну, приміром, наш навчальний заклад, приходять різноманітні листи, де запрошують наших студентів брати участь в різноманітних програмах, стипендіальних програмах, в різноманітних грантах. І це є як країни Євросоюзу, так і країни, ну, які ми раніше називали нашими дружніми республіками ще за часів Радянського Союзу. Зараз це все незалежні держави. Ну, приміром, не так давно до нас прийшов лист, наприклад, з Казахстана, де оголошувався грант на здобуття освіти в цій країні. От тому на сьогоднішній день ці процеси, як я вже зазначила, вони є прискореними, пришвидшеними, і наукова спільнота, студентська спільнота активно включається в ці процеси. Пані Лілія, виходить, що пришвидшують ці процеси не тільки наші студенти чи науковці, чи а ще й з іншого боку, нам швидше йдуть на зустріч сьогодні. Правильно я зрозуміла? За останні роки особливо. Я би так сказала, що ті виклики, з якими ми зіштовхнулися, вони спонукали нас активізуватися в напрямку пошуку якихось інших, можливо, альтернативних шляхів удосконалення нашої освіти. Але і відгукнулися інші країни на ті проблеми, з якими ми зараз маємо справу. Дякую. Пані Анастасія, є що додати? Так, є що додати. Можливо, я краще з сфери бізнесу все-таки скажу. Я не можу сказати вам за 10 років, але за 2 роки я вам точно скажу, що європейські організації, фонди, програми, вони каталізували, дали можливість прискорити об'єднання бізнесу, громадськості і влади, щоб вони були почутими один з одним. Вони почали так комунікувати, підтримувати, коли почалось повномасштабне вторгнення, влада зрозуміла, місцева влада зрозуміла, що в неї є підтримка лише бізнесу, тому що тоді ніхто не відгукувався. Так швидко працював лише бізнес, підприємці донатили, пані Вікторія підтвердить, що все відбувалося завдяки підтримки місцевим підприємцям, підприємцям всієї України. І тому ми маємо бути вдячні. Вдячні за тренди, які вони задають. Корпоративна соціальна відповідальність – це тренд, який зараз в Україні, він просто викликає вау-ефект, це те, куди ми йдемо. Тренд соціальних підприємств також вау. Тому в будь-якому випадку бізнес вдячний за такі можливості. Згадалося мені зараз, як ілюстрація, маємо навколо себе сумні події, ніде не дітись, сьогодні це наші реалії. Був приліт у Харкові і поруч кафе, кав'ярня, де продають каву. Там вибите скло, ви, мабуть, всі це бачили по телевізору, і потім його швиденько зібрали і продовжили варити каву, тому що тут працюють рятувальники, тут люди, які там жили в цих будинках чи що поруч, і вони мусять десь зігрітись, тоді ще холодно було. І взагалі вони продовжують працювати. Мене, от зараз я розповідаю про це, мене внутрішній захват. Вони не злякались, вони не розгубились, вони продовжили працювати. І, мабуть, це найкраще, що можна робити в таких обставинах. Продовжувати рухатись. Тому 100%. Згодна з вами абсолютно. Пане Олександре, який ваш досвід за цей період? Ну, 14-й рік – це був старт переходу українців від ціни до цінності. Ми мусимо про це говорити, тому що давайте відверто, що раніше тримало нас з Росією? Буде дешевий газ, буде дешевий там ковбаса, буде ще щось дешеве. Ну, такі наративи в суспільстві. Да? І про що ми сьогодні говоримо? Про діалоги, про відкритість, про взаємовигідне партнерство. Ми говоримо сьогодні про цінності, не про ціну. І сьогодні, от подивіться на різний рівень політики, починаючи від місцевих там, до державних, одразу видно, хто з цінностями, а в кого все має свою ціну. От їх видно. І тому Україна не могла жити в тій парадигмі, в якій ми залишались. Ми зробили декілька кроків вперед, відповідно до Росії. Росія залишилась позаду в своїй совковій. Є начальник, думати не треба. Він сказав, так і має бути. Сонце сходить, бо є начальник. Україна почала рухатися далі. Українці показали двома майданами. Українці показали, що вони з іншої парадигми. Європейці це побачили. І у нас з'явився шанс перемістити кордон між вільною Європою і рабами з Польщі і України, між Україною і
дуже сподіваюся, великою кількістю країн, які залишаться на місці Росії. Бо то ж зборище, то не країна. Ну, подивіться по будь-яким параметрам. Це поступово завойовані народи, які з'єднані в одну історію. Мені дуже прикро, що потрібно було, щоб почалася війна, щоб ми це все зрозуміли, каталізували. Те, про що ви зараз кажете, що ми європейські, все-таки європейці. Мені дуже прикро, коли сьогодні певні процеси централізуються. Ми навіть деякі люди не розуміють, що вони роблять крок назад в минуле, цього не можна допускати. А в місцевому середуванні відбувся значний прорив. І з 15 по 19 рік ми встигли не тільки ментально запустити децентралізацію, ми встигли територіально її завершити в 20-му році. І багато прогресивних ідей і речей зараз ще продовжиться. Але хочу сказати, що децентралізація, якщо брати мою сферу, за яку я відповідаю, вона, в принципі, тільки почалась. Тому що ми зробили територіальну реформу, ми поділили громади. Чи можна з першого разу зробити все бездоганно? Ні. У нас дуже багато роботи і в цьому напрямку. Але ми тільки підійшли до ключового, коли почалася війна. Це розподіл повноважень і ресурсів. І сьогодні, коли ми будемо говорити далі, я буду говорити про залученість, про партиципацію, про включення, про не створення громадської ради при голові певного органу, куди входить головний бухгалтер, заступник і керівник, які ними призначаються. Про цю, знаєте, показуху, а про реальні речі, про молодіжні парламенти, про молодіжні простіри, про хаби для ветеранів, про ті речі, які функціонують самі без себе, за підтримки підприємництва, бюджету, позабюджетні, благодійників, міжнародних організацій. Ми мусимо розвивати толерантне суспільство, європейське. І ми маємо зрозуміти, що це речі дуже-дуже пов'язані. Європейці за цим слідкують. Їм не потрібно будувати ще одну Москву в Києві. Їм потрібна вільна Європа з вільними людьми, а не рабами, які, ну, знаєте, уміють гарно виконувати та не хочуть думати. Українці вільні, починаючи з козаків. І я вважаю, що це дуже важливі 10 років, переломні 10 років, які, я сподіваюся, більше ніколи не повернуть нас в бік Росії і прискорять нашу перемогу і наш рух в бік Європи. І ми сьогодні маємо, ще раз кажу, говорити про справжні європейські цінності. Бо для нас це було щось міфічне, а сьогодні це реальні речі, які пізніше принесуть і благоустрій, і достаток, і все-все, що потрібно, і спокій, я сподіваюся, і потужну армію, і мир для нашої країни. Бо відсутність контролю за армією дала можливість за 30 років пограбувати армію так, що не було чим зустрічати москалів. Ну, давайте відверто. Це все процеси не фінансові, це все процеси наші, ментальні. Да, ментальні. Тому я дуже сподіваюся, що місцеве середування, і це зрозуміють всі представники всіх рівнів влади, стане основою, сильні громади стануть основою сильної країни. По-іншому не відбудеться нічого. Згодна з вами, у сказаному, якщо дозволите, ремарка і питання. Ремарка про те, що ви сказали, шкода, що саме війна мала відбутися, щоб ми до кінця зрозуміли цінності. Я думаю, на момент війни ми вже їх розуміли. Ми їх добре зрозуміли, тому що відбувся Майдан, коли нам сказали, що ні, ми в Європу, мабуть, не підемо. І тоді люди заявили свою позицію, починаючи з того, що це були студенти передовсім, пам'ятаєте? А потім уже, коли відбулося їх побиття, і дорослі не змогли лишитися у стороні, вони увійшли в цей процес. Ми про це вже заявили ще тоді. Але зараз ми продовжуємо відстоювати цей напрямок. Тому що, як мені здається, нас знову хотіли з нього звернути, але ні, ми стоїмо на своєму. І питання. Чи готовий сьогодні соціум бути відповідальним? Що таке незалежність в територіальній громаді? Я так вчудоньку, що бути головним – це значить бути відповідальним передовсім. Самодисципліна. Те, що ми вміємо відстояти свою позицію, з діда-прадіда ми це бачимо, українці це демонструють не раз. Спочатку вдома за межу, а потім, якщо треба, і за межу своєї держави, як ми це показали ось тепер, і продовжуємо це демонструвати і ворогові, і Європі. Але саморегуляція, самовідповідальність – тут, мені здається, у нас ще є питання. Дотримання законів, вони в нас є, вони ефективні, але чи ми готові їх дотримуватись? Почнемо з себе, паркуватись де не можна. І продовжуємо далі. Як ви відчуваєте, сьогодні в цьому аспекті, всередині своєї країни, соціум готовий бути європейським? Тому що там дуже чітко, вже давно люди вміють пропустити вперед, не поїхати на червоний і так далі. Це дрібниця, але ми живемо, з цього складається наше життя і ментальність. Настю, я в підтвердження попереднього скажу, хто у нас були лідери раніше?
як правило, це багаті люди, червоні, які мали благодійні фонди, через ці благодійні фонди щось комусь роздавали, мали успіх на виборах і таким чином представляли громадську думку суспільства і так далі, в Верховній Раді ще де-небудь. Всі знали, хто входить в чий клан і так далі. Хто сьогодні лідери української, ментальні лідери українців? Волонтери, активісти, бійці, збройні сили, всі. Тому сьогодні ми зробили великий крок до того, що громадяни зрозуміли, що від них щось таке залежить. Не все, тому що політики постійно хочуть це все, ну, якби підібрати під себе. Скажіть, будь ласка, я завжди виступав, буду виступати проти політичних виборів на місцевому рівні. Кого ми хочемо бачити в, ну, в українській, Кропивницькій міській раді, в там в сільській раді Великої Северинки? Ми хочемо бачити щиру, порядну, мудру людину, досвідчену, яка поведе за собою про лідера. Ефективно. Про лідера. Чи ми хочемо бачити представника партії, якого висунули на такому-то органі і так далі, хто здав більше на газети партійні, хто на орендовці. Ну, давайте відверто. Але чомусь ми повернулись до системи виборів. І зараз в деяких радах, замість того, щоб працювати спільно, дивіться, мені кажуть, ну яка різниця? Я кажу, мудрі, потужні люди не пішли кланятися місцевим керівникам партії, щоб стати депутатом. Тобто ми втратили якісний депутатський склад. А натомість тримали людей, яким кажуть, ми ж вас делегували, то значить будете отак робити. Тобто ми маємо відійти від політики, маємо відійти від внутрішньої якоїсь боротьби, яка не є важливою, а нам це раніше здавалося, що була тільки одна партія, одна газета, одна думка. Ми зараз люди. Що ви відчуваєте в громаді? Перероджуються. Звичайно. Це дуже буде болючий процес. За цим дуже, повірте мені, за цим дуже-дуже так прискіпливо спостерігають наші європейські колеги. Чому ми вистояли в війні? Бо ми маємо безмежну, величезну, на мою думку, нам здається, що мало, так, звичайно, але величезну підтримку Сходу, Заходу, перепрошую, і Сполучених Штатів Америки, так чи ні? Так. Якби вони не бачили поступу європейського в нас, і потенціал. Вони би допомагали нам? Згодна, ні, і потенціалу. І потенціалу. Так. Але є ж люди, які звикли жити в іншій парадигмі, які вимірюють все в, там, в інших речах, не в європейських цінках. Завжди є різні люди. Тут про, ми говоримо про критичну масу. За вашим відчуттям, сьогодні більше тих, хто думає особливо інакше. Особливо молодь, вона зовсім інша зараз. Зараз дітки, починаючи з 5 років, я беру свою доньку і 20 років моєму сину. От я дивлюсь за ними, за представниками двох різних поколінь. Це зовсім не та молодь, яка були ми. Я дуже вірю, нам треба вистояти, простояти, і за 10-15 років Україну не пізнають. Але нам треба дати їм можливість бути залученими. Не обов'язково бути головою колгоспу, перепрошую, там, чи чого-небудь. Просто дати їм себе реалізувати. Задача номер один після війни, і я це кажу всім на всіх ефірах, повернути українців в Україну. Якщо ми тут не зробимо щось схоже, що вони побачили там за ці 2 роки, вони не повернуться. Відповідно, ми не зможемо. У нас кадровий голод страшенний на всіх рівнях. І війна триває, він ще посилюється. Згодна з вами. Згодна з вами, що повернути можна тільки, якщо буде приємно повертатися. А це значить, що ми маємо щось організовувати. Хоча теж така двояка думка. Можливо, хай би українці повернулись в Україну і разом її формували. Да? Це теж дискусійне питання. В документі написано панельна дискусія. Вікторія, от коли організовувався, коли ця зустріч організовувалась, перше, що я сказала нашим колегам, які її організовували, це має бути Вікторія Талашкевич. Дякую дуже. Тому що найперші зустрічі в прес-клубі, де обговорювалась євроінтеграція, ще коли для мене, можливо, це слово звучало вперше десь, були організовані саме вами і вашими колегами, друзями і так далі. Ви сьогодні відчуваєте, що є плоди тієї ще праці, тих ще зерен, які були вкинуті ще 15 років тому. 20, так. Сьогодні вже вони проросли? Я думаю, що да, тому що реально я можу говорити про перспективу не 10 років, а 20 років, да, 2004 року, коли я почала працювати більш активно в громадському секторі, у нас був прес-клуб, і довгий час ми працювали саме з громадськими організаціями і з журналістами. Я прекрасно пам'ятаю, як ще тоді там широка громадськість сказала, ой, та у нас і так цих громадських організацій дуже багато, і для чого так багато. А ми вже тоді їздили на обміни в Європу і бачили, що насправді відносно до кількості населення громадських організацій у нас дуже мало. А частина з них формальні, це, в принципі, нормальний процес, а частина дієві. І мені здається, що на 2014 рік кількість організацій, які на Кіровоградщині, в Кропивницькому стало працювали в сферах демократії, свободи слова, екології, вона сформувалася. Якими б трагічними події 2014 року не були, вони дали нову кров громадському сектору, це волонтери.
Да? Це волонтерські ініціативи, які виникли перед загрозою, да? Об'єдналися перед спільною загрозою і почали працювати дуже сильно в гуманітарній сфері. Те, чого, в принципі, до 2014 року у нас не дуже було. Забезпечення, постачання, допомога гуманітарна. І зрозуміло, що міжнародні організації абсолютно логічно, бачачи той потенціал і поступ, який відбувався, підтримували цей напрямок. І зараз ми можемо говорити про те, що сервісних гуманітарних організацій і за останні два роки побільшало. І громадський сектор набув дуже важливу компетенцію оцих соціальних послуг. Да? Про що там ще в 2014 році говорили там Лєва, Абрамов, да? Що соціальне замовлення держава має делегувати або органи місцевого самоврядування на місцевому рівні громадським організаціям, тому що вони здатні, можуть і хочуть. Але мені здається, тільки от протягом останніх 2-3 років громадські організації дійсно навчилися, і тепер вони точно можуть, да? Оцю сервісну допомогу надавати вимушено переміщеним особам, людям поважного віку, молоді підліткам. Не тільки надавати гуманітарну допомогу, да? В одні двері, в одну сторону, але й залучати їх. І я пам'ятаю, як там 5-6 років тому ми привозили сюди делегації громадських організацій зі Сходу України, з Донецької, з Луганської області, знайомили їх, да? Вони ділились там досвідом своєї проєктної діяльності, а наші місцеві організації розказували, ну, проєктів у нас небагато, зате ми добре залучаємо благодійників, співпрацюємо з владою і так далі. І коли сталося вторгнення, ці ж самі громадські організації поїхали сюди, да, релокувалися, і вони зараз дуже сильно зміцнюють потенціал громадський Кіровоградської області. І інших областей, я думаю, також, але там і Слов'янський культурний центр Задзеркалля, і організація «Вік щастя», центр «Я Маріуполь», благодійний фонд «Гендерзет» із Запоріжжя, громадська організація «Чистий аркуш». І це тільки так, щоб всіх не перераховувати, да? 10 квітня знову ж таки. Це громадські організації, які вже, я переконана, і після перемоги, та й зараз, може, мабуть, і зараз також вже можуть сказати, ми можемо бути сталими, надійними партнерами влади, гарними отримувачами допомоги від бізнесу для того, щоб сервісно підтримувати людей, але й залучати їх, надавати можливості підліткам втілювати перші проекти, підтримувати незалежні медіа в їхніх інформаційних кампаніях і так далі. І мені здається, що зміна дуже-дуже видима і дуже радикальна. Може, це так в мене, знаєте, професійна деформація, я всередині цього сектора це бачу. Але мені здається, і люди це бачать. І ми бачимо це наслідком цього, та велика благодійна допомога, яку люди перераховують фондам, організаціям, яким довіряють. І це наша перемога. Як журналіст, дозволите, дякую, маю сказати, що таке журналіст? Це людина, яка спостерігає за світом і відображає його, але трансформуючи це там в відео, в текст, фото і так далі. Ми дзеркалимо. І от як дзеркало, я маю сказати, що згодна з вами, Вікторія. Угу. Тобто, дійсно, сьогодні ми спостерігаємо більшу активність громадського сектору. Да, дійсно, спочатку це було хаотично. Це, знаєте, як спочатку навчитись водити авто, а потім уже зрозуміти, що ти це вмієш, а потім тобі ще й дали посвідчення водійське. От це десь так само. Mm-hmm. Була необхідність, згуртувались, почали щось робити, потім хтось навчив, як краще це робити організовано, а сьогодні це вже зовсім іншого рівня діалог. Так, більше цього діалогу, однозначно, це те, що я бачу. Наце це дуже важливе слово, одне, яке Вікторія сказала, воно ще тут не звучало, але воно дуже важливе, це довір. От прозвучало це слово 10 квітня. Чи змогли громадські організації у всіх громадах, наприклад, реалізувати якісь проекти з початком війни? Ні. Де вони почали спочатку працювати? Там, де вони знають владу, де вони довіряють, де вони мають зв'язки, традиції. Вони робили дуже багато. Вони нам допомагали приймати переселенців. Ну, скажімо так, в той час, коли наше місцеве населення виїжджало з Новоукраїнки на початку війни, більше 3 тисяч людей приїхало. Їх треба було розселити, покормити, там дати нормальні умови, там десь придумати, де вони будуть там прати речі, там душ приймати і так далі. І ці громадські держава не встигала однозначно. Ми не встигали, бо ну не було, а бізнеси закривались, виїжджали. А громадський сектор дуже багато нам допоміг. Чому? Бо ми їх знали до того. І от дуже часто я не те, що не сприймаю, я хочу просто попередити всіх, що нам кажуть, що від ваших отих тренінгів і форумів, от там щось сидите, говорите, краще би нам дали гроші і так далі. От не можна давати, толерувати отакі речі, тому що дійсно частина людей ще живе отим совком, і ми потім не розуміємо важливості того, що нам потрібно навчити нашу молодь, навчити людей, переселенців, бізнес, не ховати податки. Розумієте, коли я приїжджаю в Європу, нам треба не рибка, а вудка. Да, Європа каже, злочин, якщо не платиш податки. А наші кажуть, я що, лох платить налоги? От ми маємо трансформуватися від до цього до розуміння. І тоді при поганому законі буде гарний результат. А сьогодні ви абсолютно праві, закони прекрасні.
але в голові сидить трошки інше. Як держава – це не я, от що, яка була у нас біда. А держава – це якраз і є ми, громада – це є я, держава – це я. І от громадський сектор – це, ну, це неоціненний досвід, який він вніс, показавши, як цінності потім дають результат. І згодна. Це дуже важливо. До речі, пані Лілія, про цінності, якщо дозволите. Ну, якщо говорити про напрямки нашої діяльності, то я би це означила одним словом – трансформації. Відбулися трансформації або якісні зміни у розвитку тієї чи іншої галузі і в наших устрімліннях в напрямок європейських цінностей. Що стосується цінностей? Цінності, вони ж є загальнолюдські, європейські цінності. Можна їх називати соціальними цінностями, бо вони десь там зовні нам доносяться до кожного з нас. Але якщо я як суб'єкт, я ці цінності сприймаю, я їх інтеріоризую, да, і я їх трансформую в соціальні цінності, в свої особистісні цінності, о, тоді це для мене особисто стає мотивом моєї поведінки. І тоді відбуваються якісні зміни в поведінці, в свідомості, в самосвідомості кожної людини. Тому ті цінності, про які прийнято говорити, да, і про які ми так багато говоримо, ці загальнолюдські цінності, європейські цінності, вони в першу чергу повинні бути у свідомості в кожного з нас. Вони мають стати інтеріоризованими цінностями. І якраз в цьому сенсі ми тільки на шляху. Якщо в різних галузях відбулися вже певні трансформації, да? Тобто ми намітили певний шлях розвитку там якоїсь галузі, да? Тобто, що стосується людини як такої, ще не всі люди дійшли до цього такого усвідомлення того, що я європеєць, не просто за приналежністю там до раси, приміром, да? А я європеєць за своїми ціннісними певними такими устрімліннями і, власне, моїми баченнями цього життя. Якщо дозволите. Ми маємо кристалізувати цих людей, про що я говорив, що ми маємо кристалізувати людей, які сприймають ці цінності, живуть за цими цінностями, які можуть їх далі толерувати. І оці люди мають прийти сьогодні у владу, в бізнес. Тобто, на зараз ці ролі. Люди це ростуть головне. І ці люди студенти. Я хочу звернутися до вашого досвіду, саме роботи з молоддю. Зміняться, мабуть, і ті, хто доросліший. Обставини змушують нас змінюватися, хто не дуже зашкарублий, бо по-всякому буває. Я маю вклонитися нашому університету, який свого часу поклав, мабуть, останню важливу там сегмент якийсь мені в голову про те, що я українка, про те, що Україна – це цінність. І на філологічному факультеті тоді педагогічного університету імені Володимира Винниченка, ми сьогодні говорили перед записом про пана Луценка, і він теж, Куценка, і він теж доклав до цього зусиль, як і викладачі філологічного факультету, літературою українською, а головне – своєю інтерпретацією. Це дуже вплинуло на мене, і тоді стався 2004 рік, і вже міркувань, хто я, куди я і з ким мені, не було. Вже все було очевидно. Власне, як і для багатьох інших студентів того ж факультету. І там 50% людей, які стояли тоді на майданах, це були студенти здебільшого саме філологічного факультету. Тобто університет впливає. Не тільки на те, чи пишу я слово «село» через «е», а ще й про те, хто я є. Що сьогодні ви бачите серед молоді? Як ви можете демонструвати сьогодні, що таке європейська цінність і як до неї наблизитися? Я б так сказала, особистість студента, вона формується в стінах університету як соціального інституту. Да? Процес соціалізації, він відбувається в нашому, наприклад, навчальному закладі. Коли формується особистість, а ми говоримо про людей віком від 17 до 23 років, це якраз період остаточного встановлення людини як особистості, її концепції, то на формування людини як особистості впливає навчання, зміст навчання, впливають спілкування із однолітками, з ровесниками. Безперечно, впливають взаємини із викладачами, які є носіями знань і носіями відповідних цінностей. І разом це все в сукупності формує особистість молодої людини. Особливо, коли на сьогоднішній день ми так говоримо про відкритість світу і про відкритість світу до нас, то, звісно, молоде покоління, вони як губка вбирають це в себе, власне кажучи, всі ті смисли, які до них доносяться. Бо це, звісно, і сенситивний період для становлення от таких смислів життєвих. І тому все разом в комплексі впливає на те, що наше молоде покоління, воно змінюється. Змінюється в напрямку такого
такого вибору цивілізованого шляху, як нашої країни, так і кожного з них окремо. І я, наприклад, задоволена тим, як розвиваються наші студенти. Всі ми знаємо, що вища освіта, і не тільки вища, середня освіта, зіткнулися з викликами. Спочатку це був ковід, ми перейшлися на дистанційне навчання, тепер війна. Багато закладів переміщених, багато закладів так і продовжують навчатися дистанційно. Звісно, дистанційне навчання і цифровізація освітнього процесу – це несуть позитивні речі в собі в тому числі. Але оця безпосередня взаємодія студента і викладача, що наразі є в нашому університеті, бо ми більшою мірою навчаємося офлайн. От якраз оце впливає на те, ну, я скажу так, що не визначає, але позитивно впливає на розвиток і становлення студента як особистості. Тому, повторююся, все разом в комплексі і зміст навчання, і оці соціальні різноманітні взаємодії, і спрямованість наша, устремління наше до європейських цінностей, це все разом формує нову генерацію, нових молодих людей, які 100%. Будуть відбудовувати країну, я так впевнена. А можна одну таку цікаву думку, все-таки повернутися до лідерства, до відповідальності? Я вважаю, що крім обставин, вуз, там, університет, соціум, це все добре, все одно люди тягнуться за лідером. Я наведу приклад. От я зараз назву прізвище, мені сказати, хтось не знає цих людей, навіть не філологи. Ми згадували, він Васильович Куценко, Василь Петрович Марко, Володимир Кирилович Чернецький. Наприклад, Леонід Євгенович Панченко, депутат, народний депутат, я, якщо не помиляюсь, другого третього скликання, який, як мені характеризували, кажуть, поїхав у старих туфлях у Верховну Раду і повернувся в старих туфлях у Верховній Раді, да? І зрівняєте з сьогоднішніми реаліями. Це про цінності. Григорій Дмитрович Клочик і багато-багато інших людей. Це люди, до яких, навіть коли тобі не хотілося йти на пари, ми йшли. Наталя Івана Біденко і інші люди. Я їх пам'ятаю по сьогоднішній день і їх буду пам'ятати все життя, бо це були люди гені. Далі. А які студенти будуть сьогодні, з якою позицією? У Юри Митрофанінка, у Олі Кирилюк. От які будуть в них студенти? Вони можуть бути думати там про щось інше, крім України, крім цінності, крім свободи. Ми робили презентацію в себе в громаді книжки Олі Кирилюк «Іду на мир». У нас в залі місця не вистачало. І у нас, сьогодні, до речі, коли люди пишуть, я перепрошую, пишемо в бібліотеці, там робимо опитування, кого з сучасних письменників згадаєте, половина з людей пишуть Ольга Кирилюк. Тобто лідери за собою все-таки ведуть. Але чи можемо ми сьогодні дати конкурентний, паритетний шлях цим лідерам в політику, до прийняття якихось важливих рішень? Тут такий, ну, грубо кажучи, влада. Це та, хто приймає рішення для всіх нас. І ми або не довіряємо їм, як не довірили Януковичу, вийшли на Майдан, або довіряємо, йдемо за ними. І держава швидко розвивається, коли ми йдемо за лідерами. Нас постійно намагаються збивати якимись іншими речами, не туди почекати. Хтось хоче в тому зашкруглому світі жити, бо то ж, ну, інші речі. А от ці люди мають стати лідерами. Я сьогодні там Сашко Ратушняк. Це все люди, з якими я навчався, з якими ми спілкувалися. По сьогоднішній день я запрошував Юру Митрофанінко до нас на гутірки, таборівки, до наших випускників. Ви би бачили цей резонанс біля вогнища до війни, ще там 18, 17, 19 рік він приїздив і говорив на там, коли ми робили військово-польові збори. От він вночі сідав, ввечері розпалював багаті, він говорив з випускниками. Оці люди мають повести за собою людей. Пам'ятаєте, хто така там Руслана була в свій час, співачка? Ну, вроді би, ну, співачка та співачка, їх сотні. Але який прорив, який крок вперед зробила українська музика, культура після її перемоги на Євро? Тобто лідери – це не обов'язково, як ми звикли, багаті або влада. Лідери – це ті, за ким хочеться тягнутися. От я назвав ці прізвища сьогодні. Авторитетні, значущі особи. Так, звичайно. І ми маємо сьогодні робити все, щоб вони просовувалися. Ми не маємо придумувати перешкоди. А в мене таке враження, що ми дуже часто видумуємо перешкоди у виборчих процесах, у будь-чому іншому, щоб тільки не дати, не допустити, десь вирішувати отам позаду, отам десь в якомусь кабінеті маємо вирішити. Дайте, продовжу по Олі Кирилюк. У нас в Гончаренко-центрі є бібліотечка, і там багато книжок, насправді, наших місцевих авторів. От Оліна книжка, вона ніколи у нас не затримується, її постійно хтось бере. Але продовжуючи те, що ти сказав, мені здається, що у нас не вистачає от в зв'язці з бізнесом якихось книжок про менеджмент, про маркетинг, про соціальне підприємництво. До вас приходять купа експертів. Про репутаційний менеджмент для Європи, важлива чому, репутація. Чому, да, художніх книжок досить багато, і вони популярні. Люди хочуть читати те, що ти кажеш, да? Про тих людей, книжки тих людей, яких вони знають. От коли ми дочекаємося якихось книжок таких? Так, дуже-дуже дякую за таку ремарку. А насправді в нас зараз тривають переговори з Forbes Ukraine. Так, в мене сьогодні була з ними зустріч.
Ми хочемо, щоб вони давали нашим підприємцям можливість читати журнали. У нас є в партнерстві також домовленості із видавництвами, які також нам присилають книги. У нас є пані Вікторія в центрі книги, до нас приходять підприємці. Щодо молоді, дуже потужна, насправді, дуже потужне ком'юніті студентів. В нас бізнес-ігри є, і повірте, нам є чим пишатися, тому що це покоління думаюче, молоде, вони от рушійні. Все, що про них можна сказати, вони рухають. Вони рухають нас, ми намагаємось якось апгрейдити програму, щось нове додати, трансформуємося разом з ними і мультиплікуємо зміни, які вони саме хочуть. Трошки давайте поговоримо. Величезна різниця про бізнес між Європою і нашим старим радянським Союзом була в чому? Там створюють умови для розвитку бізнесу, а у нас було купа можливостей регулювати. Треба було регулювати. Це і обмеження. Це те, про що хотіла зараз говорити. Сьогодні... Давайте поговоримо про гроші і про бізнес, і як його робити коли в Україні сьогодні. Коли сьогодні люди обговорюють, треба нам БЕП чи не треба нам БЕП, я кажу до Бюро економічної безпеки, так запитайте підприємця. Да. Якщо це БЕП людей прийде, проконсультує, допоможе, підкаже, як не помилитися, супер. Так ні, у нас же ж плани по сьогоднішній день. А ну скажіть мені, коли останній раз, неважливо, КРУ воно називалось, фінансовий аудит зараз, як воно називалось, чи може приїхати така організація в будь-який заклад, приватний, державний, і поїхати написати, немає зауважень. Може таке бути в Україні? Не може. Тобто ми потенційно всі злочинці. Ні, дивіться, навіть можуть, наприклад, мати зауваження і в зв'язку з тим, що вони, наприклад, типові наступного свого візиту підготувати матеріали, зібрати людей і сказати, значить, ми проаналізували типовими помилками, у вас є те-то. В зв'язку з цим лікбез. Настя, в деяких країнах є така історія. Якщо інституція не провела 4-5 тренінгів для цієї організації, вона не має права тут їхати перевіряти. Ну, це те саме, що вчитель, не даючи жодного матеріалу, приходить і каже, а ну розказуй мені таку-то тему. Так ви ж мені не розказуєте, ну і що? От давайте ми навчимо, давайте допоможемо, давайте їх підтримаємо. Вони зроблять не мільйон прибутку, а 5 мільйонів, сплатять більше податків. Вони відчують, що про них турбується країна. Ми цього не розуміємо, нам здається, що ми маємо все відрегулювати, всіх перевірити, до всіх залізти, всіх в електронно вивести і так далі. Почніть з того, для чого ви це робите? Якщо це про довіру, про яку Вікторія згадала сьогодні тут першою, і якщо бізнес це підтримують, особливо молодь, повірте мені, вони накреативлять скільки, що не треба до них взагалі то підходити. От ми завтра робимо таку річ. Відкриваємо, вже в Новоукраїнці працює молодіжний центр давно. Турум він називається вже останнім часом, там це вже більш сучасне. Круті ідеї, люди собі знаходять себе. Зараз ми відкриваємо в двох старостатах. В селах завтра ми відкриваємо, дякуючи Вікторії, ми перенесли на завтра, і ЮНІСЕФ. Ми завтра відкриваємо два молодіжні центри. В селі, в маленьких селах на 300-400 жителів будуть два молодіжні центри. Називаються вони Турум Нетворк. Ну, ефект до хвоста після того всього. Для чого? Ну, тому що ми маємо стратегувати, ми маємо думати наперед, ми маємо думати, молодь має думати, що зараз буде з селом. Ми що, не могли прорахувати, що замість комбайна, який обслуговував 20 людей, прийде техніка нова, де буде одна людина потрібна, а 19 буде в селі комфорті, без роботи? Що немало ми важливо. Це не знали. Ми не порозуміли, що нам треба айтішник, який може жити в себе в селі тут. Тут заробляти додану вартість, платити податки, робити класні продукти. Ну ми ж знали це, але ж ми нічого для цього не робили. Подивіться наше ПТУ. В деяких ПТУ по сьогоднішній день є секретар-друкарка, випускають. А ми пишемо оголошення, беремо на роботу. Допускаєте, що є оголошення, що ми не знаємо персональний комп'ютер? Перша строчка, українська мова, знання ПК. Кому ту секретар-друканку ми готуємо? А хорошого зараз газозварювальника, хорошого механізатора знайти днем з вогнем не можна. Плачуть сільськогосподарські підприємства, нема кому працювати на сучасній техніці. Їх не в тій системі треба вчити. Тому, якщо ми це допускаємо, то ми ж будемо зовсім інші речі так робити, а не просто робити вигляд галочку для галочки, що ми ж допускаємо, що ми не будуть сюди потоком іти річки європейських, американських коротше, якщо тут не буде якісних змін. Тому дайте волю, в хорошому значенні слова. Якщо є навмисне порушення закону, має бути відповідальність. Але для того, щоб не було ненавмисних порушень, їх треба вчити і допомагати. Я думаю, якби зараз бізнесу молодому пані дали... Пані Анастасія, я хочу спитати у людини, яка працює в бізнесі і з бізнесом, до волі бізнес готовий? Щоб дати волю, треба знати точно, що цією волею, свободою цією скористаються належним чином. Що відчуваєте ви?
Вони готові. Єдине, що от ви говорите, що треба зміни, зміни, зміни. А зміни вже є. Дуже відкрита стала відкритою політика податкової. Це дуже суттєво до бізнесу. Центр зайнятості почав співпрацювати з бізнесом геть на іншому там рівні. Тому зміни відбуваються. Підприємці їх бачать, але підприємці трішки не впевнені. Тому що для них це такий розрив шаблону, як раніше було так, а тепер інакше. Але оскільки вік молодого підприємця, він молодшає, то нове покоління, воно з довірою ставиться. А от люди старшого покоління підприємців, вони ще трішки бояться, але беруть приклад з молодого і готові йти. Чому мені здається, що нове покоління навіть диктує державі, диктує правила, тон діалогу і гри. Сьогодні по-іншому дивляться юнь, дивиться на того ж правоохоронця, на державу. Так. Вони його розглядають як рівного. Це, ну там, скажімо, служба, яка мене обслуговує. От таким чином, сервіс. Так, сьогодні держава для молоді, те, що я спостерігаю, є сервісом. Тому що свого часу, там, можливо, ще ми десь на зорі, ну ти якось так, наче якось. Ну, нас вчили роками дивитись на державу, як на регулятора, і до тебе підходить правоохоронець, ти вже думаєш, боже, що таке, що, в чому я, де я, що я. Сьогодні це партнерство. Доброго дня, у вас не працює фара, дякую. Ти спокійно спілкуєшся, нас навчили, позиції, що... Так. А мені здається, що нове покоління бізнесу диктує правила діалогу. Так, в нас є гарячі столи відкриті, де збирається податкова, підприємці, то диктують саме молоді підприємці. До 35 років диктують умови. Це до круто, речі... це про довіру. І я ще хотів відмітити дві речі, які дуже важливі сьогодні, які треба розвивати далі. Це ті речі, які зараз останнім часом запропонувала влада. Перша з них – це електронні сервіси. Дуже багато речей. Коли ми раніше, щоб занести папір, а перенести на інший стіл, ми ходили там під соло, під папірець, певні знаки, сьогодні замінено цифровізацію. Вона має бути розумна, але її зараз дуже багато. Переформити машину, надати право водіння дружині, не треба нікуди ходити, щось писати. Раз, це круто, держава, це так дивує, держава круто. Це сервіс робить зараз. І взагалі. В цьому ми навіть деяким країнам Європи, повірте моєму досвіду, можемо дати фору. І друге, треба розвивати доступ молоді до ресурсів. Оця ініціатива президента 579. От вона дуже доречна, її просто треба розвинути до таких речей, щоб це було нормою, буденністю. Я можу отримати дешевий кредит для того, щоб спробувати свою справу. І повірте мені, дуже багато людей, ви сказали, старі там не довіряють. Да, це про довіру. Не хочуть, бояться. Це не про бояться, це про недовіру. Це ще про їхні болі, знаєте, які раніше були, корупція і тому подібне. А от молодь, якщо з 10, які себе попробували в бізнесі, 7 залишаться на плаву, стануть успішними бізнесменами, то завтра прийде вже не 10 в бізнес, а 20. Так, сарафан і радіо. Самозайнятість населення призведе до того, що державі не буде кого регулювати. І я кажу на сьогодні відверто, все, що є приватним, набагато ефективніше, ніж комунальне або державне. На жаль, бізнес йде тільки туди, де так зарегульовано, що вони там не отримують прибутку. Але ми мусимо розуміти, що бізнес не буде працювати в нуль. Бізнес має мати прибуток. Звісно. І не треба шарахатися від того, не що є мільйонери, від того, що є багаті компанії. Треба просто підказати туди треба їм, прагнути. Що якщо ви заробили 100 мільйонів в цій громаді, поділіться з громадою, допоможіть громаді виховати таких самих, як ви. Не бійтесь конкуренції. А певні речі, це цифровізація, 579, я хотів це відмітити, що це дуже класно, стимулює сьогодні молодь до самозайнятості. А немає нічого кращого. Дивіться, є два рівні людей. Одні, яких ми утримуємо з податків, і другі, які утримують всіх з податків. І тому ті люди, які сьогодні заробляють і собі, і своїй родині, і на громаду, бо є такі люди, які не можуть себе утримувати, да, обмежені. Звісно, люди, там, категорії зараз певні. Буде дуже багато людей, які втратять здоров'я на війні, і їм треба допомога, дітки і так далі, ну, тобто певні категорії населення, які треба утримати, то ці люди – це основа для них. І якщо в кожній родині буде там з 3-4 людей більше 50% годувальників, тобто ті, хто матимуть свій бізнес, якусь свою самозайнятість, це буде круто. Фрілансери і так далі. Раніше ми боялися цього слова, а зараз ми рухаємося. І тому я дуже сподіваюся, що держава це зрозуміє. Більше не буде створювати податкову, БЕБи і ще 12 держаудит, держпрод, держкудись і так далі, їх так називаю. Що-небудь, аби держ. Якщо цього не буде, а буде можливість і будуть доступ, то бізнесмени можуть зробити з 10 гривень 200.
Колеги, можна, будь ласка, ще хвилиночку? Так, прошу, пан Олександр сказав за те, що вирощувати можна. Мені дуже подобається практика саме Європи по створенню револьверних фондів, де заходить бізнес, робить собі гроші, прибуток, і він на інший фонд собі відкладає, тобто як такий social impact. І цей social impact він потім може розвивати громадську організацію або вирощувати ще один бізнес, тобто комусь допомогти в стартапі. Той стартап знову бере ці гроші. Коли вже він на певному рівні, він ці гроші повертає донору і може так само свою подушку безпеки робити і йти далі. Тобто це це дуже круто. І це те, куди ми йдемо. Я сподіваюся, що наша громада буде першою в цьому. Сьогодні вже двічі прозвучало про «я сподіваюся». Власне, я би хотіла зараз на останок нашої зустрічі, бо бачу, що по часу, що маємо завершувати, поділитися, щоб кожен з нас поділився своїми сподіваннями на найближчий час в контексті європеїзації подальшої нашої держави. Маємо по хвилинці на ремарку для кожного. Пані Лілія, прошу. Ну, як я бачу, якщо говорити про спільноту, яку я представляю, то це посилення процесів мобільності, академічної мобільності для студентів, для викладачів. От, тому що відкривається простір освітній, і це, звісно, вивчення іноземної мови і володіння нею на такому рівні, що ти міг інтегруватися в цей простір. Я так бачу в своїй галузі поки що ці процеси. Дякую. Пані Анастасія. Як вже й говорила, я бачу розвиток за соціальним підприємництвом, хочу переймати досвід з Європи, щоб наша громада переймала. Ми навіть будемо, пані Вікторія знає, додавати розділ в стратегію розвитку громади нашої, саме по соціальному підприємництву. Я бачу більше грантових можливостей і щоб наш бізнес пішов, брав ці грантові можливості. Це чудові такі фонди, як і програма, як IUFO Business, IUFO Youth, ЄБРР зараз дуже потужно надає підтримку і кредитами, і тому подібне. Тому я хочу, щоб були грантові можливості, і бізнес про них знав, і черпав звідти по максимальному зараз, поки це ще актуально. Тому що 2-3 роки, ну, ніхто не впевнений, скільки ще років це буде актуально. Мабуть, треба, щоб нас продовжували вчити, черпати. Ну, дивіться, я навіть з свого досвіду за останні там 2 роки, якщо ми говоримо про бачення, про яке говорив пан Олександр, пані Анастасія, пані Лілія, бачення і стратегії, да, я можу сказати, що за ці 2 роки я провела стратегічних сесій там по всій Україні більше, ніж за всі попередні. Да. Коли ми вже зараз знаходимо в собі час, ресурс, натхнення, якусь можливість стратегувати на рік, на 2 вперед, да, я дуже вдячна за запрошення до комісії стратегування Кропивницького, і я там теж буду говорити про соціальне підприємництво, тому що ось тільки в неділю ми в українській громаді проводили тренінг по соціальному підприємництву. А це якраз та точка перетину влади, бізнесу і громади, да, яка може нас вивести і має нас вивести. Да? Коли бізнес працює, коли він надає товари, послуги, які затребувані, але при цьому вирішує соціальні проблеми за підтримки влади. Як на мене, це найбільше моє сподівання, яке є зараз. Дякую. Пане Олександре. Глобальна ключова річ на найближче майбутнє – це перемога і повернення українців. Ми можемо будувати гарні будинки, функціональні бомбосховища, ми можемо побудувати чудові лікарні і все, що ви тільки захочете, Макдональдс, парки, сквер. Для кого? Якщо люди не відчуватимуть, що вони потрібні, якщо люди не відчуватимуть, що вони є джерелом змін в громаді, що вони можуть на щось впливати, вони не повернуться, вони вже відчули це. І це важливо. 4 базові речі. Перше – це впевненість. Впевненість – це законодавство, яке підтримує, розвиває, тобто нам дуже багато треба попрацювати в сфері законодавства. Нам треба розподілити повноваження між всіма рівнями влади на те ресурс. Бо сьогодні це централізована система, коли ходиш і просиш якісь 5 копійок, обирають люди тебе, але в тебе немає нічого за душею. Там. Я розумію, що можна прикриватися війною, але не завжди. Інколи цим зловживають. Друге, це люди. Це дуже важливо. І тому тут потрібно повертати наших фахівців, вирощувати нових фахівців. У нас величезний кадровий голод всьому. І саме головне, дати їм можливість навчатися. Тепер всі зрозуміли, що хто такі грантоїди, які проводять форуми, їдять бутерброди і п'ють каву. Тільки зараз ці люди принесли і розповсюдили ці європейські цінності. Вільна людина може бути щасливою. Вільна людина може робити ті речі, які будуть щасливі робити іншого. Ми не розуміли того. Ми мали дуже слабку. Третє – це безпека. Зараз дуже важливо
не просто відбудуватися, стояла лікарня, поставили таку саму, стояла школа, вернули таку саму, а відбудуватися так, щоб була безпека. Жодна молода родина не повернеться, особливо Харківська, Херсонська, при фронтовій області, або які окуповані, деокуповані, то там, де не буде безпеки. Будуємо школу, безпека – це номер один. Не закрили очі, там десь у проєкті є, а там забули. А це безпека. Ну і саме крайня річ, це, звичайно, те, що я говорив, це прозорість у бюджетних відносинах, прозорість з Європейським Союзом, прозорість між собою, співпраця між громадами. І якщо наші європейські партнери будуть розуміти, що це вже зовсім нова країна, зовсім нові люди, що вони не шукають, як встановити владу і пригнобити когось, а вони допомагають, і вони хочуть повернутися, як зробив Ізраїль, як зробили багато інших країн, Німеччина, які також пережили поствоєнні речі, вони ж зробили таку річ, що туди всі хочуть їхати. Ми маємо це зробити. Чотири ключі. Але перше, це сьогодні всі працювати маємо на перемогу. Іншого варіанту у нас нема. Я вам дуже дякую за розмову. Як на мене, дуже змістовно і цікаво. Я сподіваюся, глядачі, які побачать це, теж будуть думати так. Товариство, маю сказати, вам зарядили оптимізмом. Є розуміння, що усе буде добре. Чи буде просто? Навряд чи. А коли бувало просто. Але те, що все буде добре, ви подарували сьогодні мені особисто впевненість. Я сподіваюся, що і тим, хто нас подивиться, теж. Дякую ще раз за розмову. Дякуємо. Долаючи труднощі, йдемо вперед. Так точно.